Україна посіла 25-те місце у світовому рейтингу «Військова міць-2016» за версією агенції Global Firepower. Чим ще запам'ятався цей тиждень, дізнаєтесь саме зараз. У випуску дивіться, що інвестори оборонної сфери думають про перспективи України. Як підривники цього тижня познущались над машиною «Козак-2». Чи здатний російський бронеавтомобіль «Тигр» подолати струмок? Як льотчики Великобританії, Німеччини та Російської Федерації небо ділили? Та чим американські науковці планують нищити ворожі субмарини? Коли почалася антитерористична операція на Донбасі, спорядження українських військових було у жалюгідному стані. Камуфляж «Дубок» витримував одну поїздку на броні, а берці вбивали ноги. Тоді рятівною стала вживана форма інших армій. Як секонд-хенд допоміг протистояти Росії і у якому стані цей ринок зараз, знає Юрій Стоянський. Вживаною військовою амуніцією поповнюють український ринок переважно армії країн НАТО. Найбільші постачальники – Великобританія, Німеччина та Сполучені Штати Америки. Камуфляж, берці та інші елементи спорядження військові склади цих країн продають на аукціонах. Після цього одяг з'являється на прилавках речових ринків та в інтернет-магазинах. Вот эти вот штаны, допустим, на eBay в Америке на аукционе я их покупал по $4. Штаты, Британия, Германия. Но технологичнее всего это вот американский варіант. Потреба у якісній військовій формі, взутті, засобах захисту значно зросла з початком війни на Донбасі. Тож український ринок ношеного військового одягу став набагато масштабнішим. Забезпечувати усім необхідним військовослужбовців, окрім тиловиків, почали волонтери. Ми дуже багато закуповували форми, берці, причому все брали в Штатах на аукціонах. Тут берці приходили по 400-500 штук. Нормальні американські берці, які там продаються на аукціонах з військових складів. Нині чи не на кожному базарі можна знайти вживану амуніцію, популярний військовий секонд-хенд через низьку ціну та високу якість. Навіть забезпечені речовим майном військовослужбовці шукають для себе запасний комплект натовського військового одягу. Британка найкраще підходить для піхоти, особливо в теплу пору року. Для екіпажів бронетехніки та просто водіїв потрібен бундес. А от в люті морози краще за американський 7-й шар ACVS і американських берців 600-го пінсулейту немає нічого. Американка займає золоту середину між Британією і бундес. Це зумовлено меншою наявністю на ринку і трохи вищою ціною. Час, коли волонтери одягали українську армію, вже минув. Форму і берці починають системно видавати у військових частинах. Проте попит на вживану іноземну амуніцію все ще малий. Найбільш популярні – британський однострій та спорядження. Наприклад, літній комплект вживаної форми з Туманного Альбіону на київських ринках до заворушень на сході України коштував близько 400 гривень. Згодом ціна зросла до 600. Така вартість кітеля і штанів і нині. Американський мультикам можна придбати за 900. Демісезонна куртка – ще плюс 500 гривень. Термобілизна – від 600 і вище. Заокеанські берці коштують близько 2000. Польські можна знайти і за 400. Хоча у регіонах прайси на військовий секунд скромніші. Да, берцы очень часто спрашивают, но тоже люди хотят хорошие. Наши никто не ходит. Иногда бывает, даже наши приезжают в отпуск и предлагают здесь за 300, за 400 гривен сбыть, хотят. Вот мне выдали, они мне не нужны. Микола – один із небагатьох продавців військового секунду, який погодився дати інтерв'ю. Урешті відповідь стандартна. Не треба знімати, пожалуйста. Та крім військових, ношений одяг та взуття армії розвинених країн купують мисливці, рибалки та будівельники. Тому що військова форма зручна, надійна та пристосована до екстремальних умов носіння. Для охоты в лес такое. А по большому счету, те, которые приходят, военные хотят, они хотят именно американскую, настоящую форму хорошую. Брюки, потом тактические перчатки, такое редко попадается на секонд. Здебільшого на прилавки потрапляє уніформа маленьких розмірів. Комплекти більші 52-го розбирають одразу. Тож кремезним чоловікам знайти такий одяг дуже важко. Зараз на ринку військового секонд-хенду попит на термобілизну, рукавиці і розвантажувачі. Також військові все більше починають цікавитися тактичними окулярами та оптичними приладами. Виповнилась 27-ма річниця виведення радянських військ з Афганістану. Через ту 10-річну війну пройшло 165 тисяч українців, з них кожний 50-й загинув. СРСР втратив 3000 одиниць броньованої техніки та 5000 літальних апаратів. Цим ми починаємо блок військово-технічних новин. Росія доправила бойовикам так званої ДНР в Іловайськ чергову партію зброї.
Це 12 танків, 6 БМП, до 500 тонн боєприпасів та 300 тонн дизельного палива. Нагадаємо, за словами голови СБУ Василя Грицака, армія Російської Федерації формує у Ростовській області 3-й армійський корпус. Набирають громадян України віком 25-30 років. Днями бронеавтомобіль «Козак-2» випробували на протимінну стійкість. Спочатку вибухівку потужністю 6 кг у тротиловому еквіваленті підірвали під нижчим броньовика. Потім аналогічний заряд активували під переднім колесом. Після обох вибухів захисна капсула та вікна вціліли. Раніше подібні випробування в Україні проводили лише за допомогою математичного моделювання. Харківський тракторний завод модернізує 320-мм самохідні артилерійські системи типу 2С1 «Гвоздика». Випробування пройдуть влітку. Машина отримає новий дизельний двигун «Вольво», засоби зв'язку, електрообладнання, сучасну вітчизняну систему навігації. США передали Державній службі України з надзвичайних ситуацій обладнання для розміновування на $244 тисячі. Це 20 металодетекторів і стільки ж комплектів індивідуального та оборонного захисту піротехніків, а також 5 групових комплексів для проведення знешкоджувальних робіт. Крім того, ДСНС отримала засоби маркування території, знищення боєприпасів та приладдя для керівників робіт. Під Санкт-Петербургом автожурналіст Ерік Давидович втопив армійський броньовик ГАЗ-233 «Тигр». Популярний блогер, який зазвичай тестує суперкари, звик до якісної техніки. Цього разу йому не пощастило. Нагадаємо, 2 лютого в Краснодарському краї броньована ремонтно-евакуаційна машина впала у річку з платформи КАМАЗа під час транспортування. Агентство розробок США DARPA проводить випробування легкого автономного безпілотника на рамі DJI Flamewheel F450 у складних умовах. Дрон розганяється до 72 км за годину. Крім того, науковці готуються до першого спуску на воду безпілотного апарата відстеження ворожих підводних човнів, який може працювати автономно до 90 діб. У Тульській області на 85-му році життя помер розробник реактивних систем залпового вогню «Град», «Ураган» і «Смерч» Геннадій Денішкін. В рамках Держпрограми озброєнь на 2011-2020 роки армія Російської Федерації закуповує нові системи «Торнадо-С», а розробки Денішкіна й досі активно використовуються у сучасних конфліктах. 13 лютого на воду спущено універсальний американський десантний корабель «Док USS Portland». Зразок, призначений для транспортування і десантування 800 морських піхотинців, здатний нести 4 вертольоти CH-46 Sea Knight або 2 конвертоплани MV-22 Osprey. Судно довжиною 208,5 метрів має 4 дизельні двигуни загальною потужністю 40 тисяч кінських сил. 16-21 лютого відбувся авіасалон «Сінгапур Air Show 2016», присвячений військовій та цивільній авіації Азії та світу. У виставці взяли участь представники 1000 компаній з майже 50 країн. Від Росії лише 3. Очікується, що сума укладених контрактів перевищить $32 мільярди. Цього тижня Великобританія підняла винищувачі «Тайфун» для перехоплення російських Ту-160 біля своїх повітряних кордонів. Водночас німецький генерал заявив, що їх літаки «Торнадо» регулярно супроводжуються путінськими винищувачами під час розвідки над Сирією. Нагадаємо, Саудівська Аравія розмістила військові літаки на турецькій базі «Інджирлік» для операції проти Ісламської держави. У четвер у одному із столичних готелів відбувся перший інвестиційний форум оборонної промисловості України. В ньому взяли участь керівники держави і топ-менеджери українських та міжнародних військових компаній з 20 країн світу. Про що говорили на унікальному заході, дізнаєтесь просто зараз. Локації форуму інвесторів пронизані запахом кави та грошей. Заявки на участь подали представники 250 світових оборонних брендів. Серед них американський Boeing, французька Sagem Defense Security, ізраїльська Elbit Systems, грузинська STC Delta. Говорили тут не лише про перспективи української оборонки, а й реформування вітчизняної армії. Навіть на обід подавали страви, які входять до нових норм харчування Збройних сил. Я дуже сподіваюся, що робота форуму буде сприяти зміцненню зв'язків і буде сприяти розвитку і інвестуванню в оборонпром, який готов до цього. Україна підтримує не тільки державний комплекс, оборонно-промисловий комплекс, але ж сприяє і державно-приватному партнерству, і розвитку приватного сектора в цьому напрямку. Більше 100 законів були прийняті стосовно національної безпеки і оборони за цей проміжок часу.
Тобто виникають потреби і одразу, повірте мені, вони як невідкладні, вносяться завдяки президенту, і ми одразу їх розглядаємо. І відносно законів, які стосуються безпеки і оборони, от можу вам сказати відчуття прямо з зали Верховної Ради. Майже повна завжди єдність. Ми зробили внесок у розмірі $266 мільйонів у розвиток української оборони з моменту вторгнення Росії в Крим. Цього року у планах надати понад 300 мільйонів доларів у вигляді навчальних програм та засобів від Конгресу США. У нас є величезна кількість військових, які пройшли або стажування, або навчання в країнах НАТО. І я кажу про сотні людей, які досі служать у Збройних силах України. І ці офіцери зараз вони вчені полковників, підполковників і так далі, і далі. І вони розуміють нашу армію, яка в нас є зараз, і вони розуміють та армія, яка має бути, тому що вони були там рік чи півтора. Нам необхідно зосередитись на нових розробках. І я теж хотів би до вас довести, що в цьому році вперше в державному оборонному замовленні ми збільшували кількість досить рекрутерських робіт, суму, яка використана на ці роботи, 4,5 рази. Тому що ми чітко розуміємо, що перспектива розвитку Збройних сил є в розробці і поставці нового озброєння до Збройних сил України. Сегодняшнее событие форум является той площадкой, где мы можем поговорить с нашими инвесторами, которые придут с деньгами, которые придут с технологиями, которые придут с идеей нам, нашей команде. Интересна корпоративная культура, которую принесут западные компании. Корпоративную культуру управления, корпоративную культуру отношения к коррупции. Потому что западные партнеры – это преимущественно частные компании. Постарайтеся позбутися терміну імпортозаміщення. Воно такий некрасивий термін, який прийшов з Росії, і він становить таку преграду, що ми хочемо заборонити імпорт в Україні. І партнери нас завжди спрашують, імпортозаміщення, що це означає? Що ви хочете працювати по западному циклу? В НАТО є дуже гарний термін, вони використовують його dependency on Russia, залежність від Росії. Це більш зручний і більш коректний термін, який необхідно використовувати. В Росії вона займалася з імпортозаміщенням, тому що фактично відродившись від всього світу і отримавши всі заборони, які тільки можуть бути на постачання високотехнологічних компонентів, вони мають це робити самотужки. В Україні дещо інша історія. Але наша залежність від Росії стосується не новітньої техніки. Той танкоплот, який всі бачили, він виставлений біля готелю. Він не залежить від Російської Федерації, від постачання цієї країни, взагалі ні в чому. Колісна бронетехніка, яку виготовляє Україна, теж не залежить. Не запитуйте мене про авіаційну техніку. У меня буквально 2 месяца назад одно мировое издание брало интервью, и они были настроены услышать, как ГП «Антонов», назовем так, страдает от разрыва с Российской Федерацией, от сотрудничества. Вот. Но через полчаса они мне задали вопрос, мы хотели услышать, как вы страдаете, а не как вам хорошо стало. То есть, как говорится, беда помогла. То есть мы более интенсивно настроились на переориентацию на западные рынки. За год мы научились зарабатывать деньги в Украине. Когда я приезжаю домой и встречаюсь с моими коллегами в Вашингтоне, в Лос-Анджелесе или с нашими государственными в State Department или в Пентагоне, мы рассказываем нашу историю в Украине. Я всегда слышу только один коммент, только одно такое заявление. Наша история другая. Наша история единственная, оптимистическая. Украина, в принципе, это два основных момента. Это терпение, это принятие нестандартных решений. Инвестор всегда прав, точка. Например, опыт Израиля говорит о том, что под отдельного инвестора делался отдельный закон для того, чтобы описать и минимизировать все риски. До создания свободных экономических зон с экстерриториальным законодательством внутри этой зоны, полноправной зоны, закрытой, грубо говоря, колючей проволокой, внутри которой не действуют законы Украины, а действуют некие законы, которые удовлетворяют инвестора. За этим строгий контроль, поскольку колючая проволока и таможня, но это все возможно делать. И это надо делать срочно, иначе мы просто потеряем
всякую перспективу, интерес потенциальных инвесторов здесь что-то делать. Ми вже готуємо для вас свіжий випуск програми. За тиждень розповімо про вітчизняні бронежилети та ядерну зброю. До побачення.